Синоптики прогнозують погіршення погоди на всій території Закарпаття на найближчі 4 дні. Зниження температури повітря, опади, мокрий сніг з дощем. Чи не набридли такі метеозміни краянам? Ну, не до сподоби, але що зробимо? Яка є? Треба приймати така, яка є. Добре, зле, треба приймати. Буде тепло, вже передаю, що вже буде тепло. Добрий день, прекрасно. Я думаю, що все своєчасно і у нас буде прекрасне літо. Тепле і жарке. Ну, вже хочеться, звичайно, що тепла. Вже наче все розквітає, і тому хочеться вже навіть літо. Я думаю, що поки нормально. У маю, я то погано би було, що похолодання. А це якраз іще так, із опита, воно ж нормально. Ну, краще би, було, щоб було тепло. Ну. Температурні гойдалки для цьогорічної весни є характерною рисою, кажуть в Закарпатському обласному центрі з гідрометеорології. Так, після кількох теплих днів синоптики знову прогнозують погіршення погоди. Зокрема, 5 квітня очікується проходження холодного фронту по всій території регіону. 6 квітня температура повітря коливатиметься вночі від 0 до 5 градусів тепла, в день від 3 до 8 градусів. В горах місцями вночі 5-7 градусів морозу, в день 0-2 градуси морозу. Практично по всій території області ми очікуємо опади. Опади які? Опади або мокрий сніг, в горах сніг, низина та передгірна частина області, в день дощем. Налипання мокрого снігу, на гірських дорогах ожеледиться. 7-9 квітня прогнозують зниження температури по всій області. Відтак стовпчик термометра показуватиме вночі від 1 градусу тепла до 6 градусів морозу, в день від 2 до 9 градусів тепла. В горах місцями вночі до 9 градусів морозу, в день 4 градуси морозу, 1 градус тепла. Ну а вже з 10 квітня тепла весна повернеться на Закарпаття. Очікується підвищення температури на низинній частині до 16-18 градусів Цельсія.